овощі буває, коли наймаєш шахрая. Я здатний провести будь-кого. Це мистецтво. Змушувати людей тобі вірити. Я теж хочу. Вибач, але тобі бракує досвіду. Можливо, ти навчиш мене у себе вдома. Це жахливо. Правда? Ти думаєш, це сексуально? Так, трохи. Ага, гаразд, ходімо. У нас ціла команда. Усі одержують частку. Швидко налітають і звалюють. Що за дівка? Наша практикантка. Ти з нею спиш? Я вам не заважаю? Ні, Фарад, я з нею не сплю. От і дарма. Не сумнівайся в собі. І не пались. Де ви, мої чорні браття? Like a lazy ocean hush to shore. Hold me close. Вітаю, тепер ти злочинець. І, можливо, найкращий у світі. А ти по-дорослому? Не хотів зіграти. Taxi driver. Заробити стільки, щоб назавжди вийти з гри? I swear I've got three lives balanced on my head like stick knives. Треба усе чітко спланувати. Can't tell you the truth about my disguise. Ти викликаєш довіру, проте не знаєш мене. If it brings me to my knees. Це наш об'єкт. Фантастично. Bad religion. Таким пальця в рота не клади. Усе тут. 1 мільйон баксів. Нікі, це і мої бабки теж. Знаєте, з вами дуже цікаво. У цій грі немає місця почуттям. І це вбиває. Ну як тобі? Клас. I can never make them love me. Люди діляться на дві категорії. Молотки та цехи. Ти сам обираєш, ким бути. No, oh, it's a bad religion.